Останній шанс. Зеленський у Берліні ще раз спробував умовити Меркель відмовитися від «Північного потоку-2». Про що іще говорили? Герб, реформи і канабіс. Депутати за 4 дні до канікул знову намагаються увімкнути турборежим. Як збираються все встигнути? Монобільшість по-молдовськи. Партія «Має Санду» впевнено перемогла на виборах у парламент. Посилення якої конкуренції тепер пророкують Києву? Де дві, там і третя. Pfizer заявляє, що повністю щепленим знадобиться ще одна доза вакцини. Коли і чому американський уряд проти? Болюча поразка. Чому Англія так важко переживає програш у фіналі футбольного Євро? І як сталося, що образи доходять аж до расизму? Вітаю, Києві 20-та, і в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Переговори останньої надії. За місяць до завершення будівництва «Північного потоку-2» Володимир Зеленський спробував ще раз умовити Ангелу Меркель відмовитися від газогону. Український президент зараз у Берліні з візитом, і саме у ці хвилини тривають його перемовини з німецькою канцлеркою. Які є варіанти у разі, якщо труба таки запрацює, та про що іще домовляються лідери двох країн? Про все це розкаже Тетяна Логунова. Одна з найочікуваніших зустрічей цього політичного літа вже розпочалася. Сюди у відомство федерального канцлера Володимир Зеленський прибув близько півгодини тому. Ангела Меркель зустріла його на ганку, і політики вирушили на переговори віч-навіч. На розмову німецька сторона запланувала 20-30 хвилин, тобто ось-ось Меркель та Зеленський мають вийти до журналістів, зробити короткі заяви та відповісти на декілька запитань. Потім у програмі в них ще робоча вечеря за участі членів делегації. Що стосується тем, то тут жодної інтриги. Це перспективи виконання мінських домовленостей, майбутнє нормандського формату, розширяти його чи ні, та «Північний потік-2». Напередодні директор компанії, що будує газогін, заявив, що другий потік буде готовий вже у серпні. Тобто в Україні залишається обмаль часу, аби ще раз спробувати вмовити німців змінити свою позицію або, що більш реалістично, отримати гарантії нашої безпеки після його запуску. Позиція Володимира Зеленського така, що «Північний потік-2» – це вже давно не економічне питання. Це питання безпекове. І саме тому, я думаю, про якісь економічні компенсації, які ви називаєте, не йтиметься. Повторюю, що президент Володимир Зеленський намагатиметься зупинити будівництво «Північного потоку-2». Якщо ж не вдасться це зробити, то компенсації, знову ж таки, не говоримо про компенсації, говоримо про певні гарантії, безпекові гарантії. І найімовірніше, якщо йтиметься про них, то ці гарантії стосуватимуться повернення тим чи іншим чином окупованих тимчасово територій. Я думаю, що от на таке ми можемо проміняти. Про що домовляться Меркель та Зеленський, дізнаємося з хвилини на хвилину. Утім, сенсації очікувати не варто. Річ у тім, що цей візит слід розглядати не окремо, а у комплексі з візитами, які відбудуться найближчим часом. Вже у четвер Ангела Меркель летить у Вашингтон. На кінець липня, початок серпня запланований американський візит Володимира Зеленського. І усі ці теми, ситуацію на Донбасі та «Північний потік-2», вони точно обговорюватимуть із Джозефом Байденом. І, можливо, саме у рамках цього політичного трикутника Берлін, Київ, Вашингтон будуть знайдені якісь компромісні рішення. Тетяна Огунова, Вячеслав Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Традиційно у п'ятницю, але вперше не в Києві. Секретар Радбезу Олексій Данілов анонсував чергове засідання РНБО і пообіцяв новини про так званий список українських олігархів. Про що йдеться, не уточнив, місце засідання теж не вказав, але порядок денний, за його словами, вже сформований. Це питання нацбезпеки, НАТО і санкцій. Те, що стосується питання по 134 особи громадянина України, які знаходяться під санкціями Сполучених Штатів, 100 із них є в нашому санкційному списку. 4 особи йдуть окремо. У нас нещодавно закінчився великий обсяг робіт з нашими партнерами з цього приводу. Ми отримуємо достатній обсяг інформації для прийняття наших подальших дій відносно тих чи інших людей, які можуть попасти під санкції нашої країни.
Судова реформа, легалізація медичного канабісу, заборона продажу ліків дітям та великий державний герб. В останній робочий тиждень перед канікулами народні обранці вирішили підтягнути всі хвости. Запланували розглянути аж 150 питань, аби встигнути, ще й позачергові засідання проведуть. Однак, чи вистачить часу, щоб виконати, бодай, половину запланованого, знає Анна Камінєва. На останній тиждень перед канікулами у депутатів плани наполеонівські. Та спершу спікер говорить не про роботу парламентаріїв, а про їхню поведінку. Про скандальну ДТП за участю нардепа Олександра Юрченка. У минулий четвер він спровокував аварію та спробував утекти з місця події, а потім ще й накинувся з кулаками на постраждалого водія. Пізніше в мережі з'явилася інформація, що нардеп був під дією екстазі. І це показав експрес-тест. Сам депутат вживання наркотиків заперечив. Колеги поведінку Юрченка засудили, та забрати мандат у нього не вдасться. Він або сам відмовиться від депутатського крісла, або... Якщо буде судом визнаний і буде і вирок вступить в силу щодо кримінального правопорушення. Так само по цьому народному депутату, ми ж говоримо про Юрченка, є справа в НАБУ щодо підозри щодо хабарництва. Роботу почнуть нардепи з розгляду судової реформи. Мають перезавантажити Вищу раду правосуддя та подолати вето президента на ухвалений минулого тижня закон про Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Депутати так поспішали, що в документі створили правову колізію. Дві норми про те, у кого ж вирішальний голос при проведенні конкурсу, суперечили одна одній. Тож президент пропонує залишити таку. Щодо ключової ролі наших міжнародних партнерів, а саме незалежних міжнародних експертів, ця модель запропонована і підтримується Венеційською комісією. Великий державний герб України, легалізація медичного канабісу, заборона продажу ліків дітям, криміналізація контрабанди, реформа СБУ. І на все це 4 дні. Тож нардепи вже зараз заявили, працюватимуть у дві зміни. Позачергові вечірні засідання проведуть у вівторок і четвер. Та до запланованих на розгляд документів у опозиції є запитання. Слуг запідозрили у спробі знову втрутитися у мовний закон. На четвер стоїть законопроект про зміни в бюджет. Дуже простий законопроект, який був в один рядок про реставрацію, але цей законопроект, за нашою інформацією, внесено щонайменш 3 правки від правлячої коаліції. Це стосується щодо використання державної мови на телеканалах. 16 липня він має вступити в силу. І хоча на цей тиждень нардепи запланували майже 150 документів розглянути, просять додати ще. Просимо внести порядок денний. Наш багатостраждальний законопроект про податки в гральному бізнесі. Може, спробуємо на цьому тижні все-таки його прийняти, для того, щоб ця сфера вже повністю була впорядкована. На профільному комітеті запропонували втричі знижити оподаткування казино і грального бізнесу. На громадян знову ввели черговий податок. 5-відсотковий за майно, яке вони заробляли десятиліттями, я думаю, більшого цинізму ми не чули. Опозиція ж наполягає на негайному розгляді тарифних питань. Це всупереч тому, що ви обіцяли вдвічі знизити тарифи. Тарифи виросли вже зараз більше як на 60%. Нам точно потрібно зараз внести зміни до бюджету, збільшити субсидіарний фонд. Це було обіцяно всіма фракціями, всіма партіями, коли вони йшли до влади. А коли ця постанова 2 місяці тому з'явилась в парламенті по зменшенню тарифів, то фракція «Слуга народу» не проголосувала і постанова залишилась неприйнятою. І я наполягаю, щоб ця постанова була прийнята, тому що, враховуючи анонсоване урядом збільшення комунальних платежів на опалювальний сезон, ми можемо очікувати соціальних протестів, тому що люди просто не в змозі будуть сплачувати. Та чи врахують пропозиції опозиційних фракцій? Поки що в порядку денному ці питання не з'явилися. У п'ятницю ж Рада чекає на звіт прем'єра. Анна Камнєва, Сергій Мясоєдов, подробиці телеканал «Інтер». Легковик, у якому їхало 13 людей, розбився поблизу Києва. ДТП сталося напередодні, пізно ввечері, біля села Ревне Бориспільського району. Водій і 7-річний хлопчик загинули на місці. Загалом у машині було 7 дорослих і 6 дітей. Постраждалих рятувальникам довелося вирізати за допомогою спецтехніки. Усіх їх потім доправили в лікарні. І за попередніми даними, компанія поверталася з відпочинку. Дорогою водій не упорався із керуванням. Авто вилетіло на узбіччя і перекинулося. Родичі загиблих у дорожній пригоді у Черкасах вимагають справедливості. 3 тижні тому, я нагадаю, автівка на шаленій швидкості врізалася у таксі з пасажирами. Вижив лише ймовірний
винувати цієї аварії. Люди переконані, що чоловік намагається уникнути відповідальності, адже йому досі навіть не обрали запобіжного заходу. Чому, дізналися наші кореспонденти? Ну, тяжело, в общем, очень тяжело, и до сих пор не могу поверить, что такое произошло. Не стримуючи сліз, Вікторія розповідає про свою невістку Олену. Дівчина загинула 20 червня в жахливій ДТП. У неї залишився дворічний син, за яким тепер доглядають бабусі. За кілька хвилин до аварії Олена повідомила чоловікові, що повертається додому на таксі. І більше на зв'язок не вийшла. Потім він набирає, ніхто не відповідає. І тут піднімає трубку мужчина. А він говорить, я не зрозумів, мол, хто ви? Він говорить, я... Фельдшер скорої допомоги. Фельдшер скорої допомоги. А от, говорить... Ваша жена в тяжелому состоянии в больнице. Через 3 години Олена померла в лікарні. Водій таксі та пасажир ще однієї автівки загинули на місці. У цій автотроші вижив лише ймовірний її винуватець – кермувальник автомобіля «Кія». Саме ця машина лобуло врізалася у таксі. Від потужного удару авто перелетіли 4 смуги руху і зупинилися на іншому боці перехрестя. А це щонайменше 20 метрів. Очевидці бачили, що на спідометрі автомобіля «Кія» стрілка завмерла на близько 107 милях, тому що автомобіль, ну, американський. А в еквіваленті це десь порядка 170 кілометрів на годину. За кермом «Кія» був громадянин Йорданії Джабарін Галеб Юнеса. Наразі його життю нічого не загрожує. Він із переломами та забоями перебуває в лікарні. Щоправда, не під охороною поліції. Спілкуватися з пресою категорично відмовляється. Думаю, що через днів 10-14 після операції ми знімемо шви і він може бути відправлений на доліковування в інший лікувальний заклад. До того, як йорданця переведуть, поліція планує клопотати про обрання йому запобіжного заходу. Адже правоохоронці підозрюють, що водій перебував під дією наркотиків. Водію вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Також проводилася експертиза щодо перевірки водія на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі результати ще невідомі. Родичі Жолени побоюються, що водій може залишитися без покарання. Кажуть, 4 роки тому він уже у них звинувачення в зберіганні метамфетаміну. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. У Новограді-Волинському на Житомирщині підстрелили дитину. 9-річного хлопчика доправили до лікарні з вогнепальним пораненням у спину. Куля пройшла на виліт. Нині дитина у реанімації у тяжкому стані. За даними поліції, стріляв військовий, знайомий батька хлопчика. Чому, наразі з'ясовують. В ході проведення слідчих дій також було встановлено, що до завдання поранення може бути причетний військовий службовець, який приїхав напередодні з міста Києва. Кримінальне провадження порушено за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Обстріли на Донбасі тривають. Сьогодні противник відкривав вогонь по наших позиціях поблизу Золотого на Луганщині. Активізувався ворог і на Донеччині. Про ситуацію там розкаже Руслан Сміщук. Більшість ворожих обстрілів саме на Донецькому напрямку. Від окупованого обласного центру до Азовського моря супротивник застосовував кулемети різних калібрів, гранатомети, міномети. На щастя, у військових без втрат. Хоча б чуть-чуть, але кожного дня. Переважно або вечором, після години 10-ї вечора, або під ранок, з 4-ї до 6-ї. А це вже Луганщина. Тут ділянкою загострення є лінія оборони між Золотим і Попасною. Гатять по армійцях щодня. Ось на цьому відео з камери спостереження ворожий гранатометник цілить із даху будинку. Інша зброя теж не мовчить. Це ВОГ, який вони скидають з безпілотників від АГС-17. Це СРПГ. Ну і кулі, звичайні, з автоматів і кулеметів. Міни 82-ї теж. Тут під Попасною в селі Троїцьке вшанували пам'ять офіцера, посмертного героя України, посмертного кавалера Золотої Зірки Тараса Матвіїва. До війни він був телерепортером, а з початком бойових дій пішов на фронт. Рік тому позиція Тараса опинилася під мінометним обстрілом. Одна із мін влучила в його бліндаж, той загорівся. Якби не героїзм офіцера, контужені військовослужбовці загинули б. Від попадання в бліндаж, кажу, бліндаж почав горіти. Військовослужбовці знаходились тут в укритті. От, і весь дим йшов у бліндаж. От, вони тут фактично чаділи. Тобто він напівнепритомними їх витягнув з бліндажа.
і сам. А потім ще одна міна вдарила зовсім поруч. На честь героя в школі селища Троїцьке відкрили меморіал. Тоді ж побратими, родичі та місцеві патріоти вирішили кожен рік ушановувати пам'ять Тараса Матвіїва. Місце, яке ми вибили спеціально для цього меморіалу, воно не просто так вибране. Це школа, де навчається майбутнє покоління. Тарасу Матвіїву назавжди залишився 31 рік. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Тримання під вартою або застава тотожня з битком. Печерський райсуд столиці обрав запобіжний захід колишньому заступнику міністра оборони Ігорю Павловському. Я нагадаю, що його та голову управління заводу «Кузня» на Рибальському, а також двох екс-начальників департаменту міністерства ДБР підозрює у змові та постачанні армії низькоякісної військової техніки. Усі подробиці у матеріалі. Підозру колишньому заступнику міністра оборони Ігорю Павловському, двом екс-начальникам департаменту міністерства та голові правління заводу «Кузня» на Рибальському оголосили ще на початку липня. Усіх ДБР підозрює у змові та постачанні армії неякісної військової техніки у 2016-18 роках, а саме бойових катерів та автомобілів меддопомоги. За даними слідства, умови військового контракту постійно змінювалися на користь виробника. Терміни переносили, тож у підсумку держава отримала непридатну техніку. Виявили у ході слідства і ще одну оборудку із військово-санітарними автомобілями. Запобіжний захід підозрюваному, генералові Ігорю Павловському, намагалися обрати ще минулого тижня. Зрештою, визначилися сьогодні. Печерський суд розглянув клопотання слідчих та задовольнив його у повному обсязі, обравши колишньому заступнику міністра оборони запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці з альтернативою внесення застави у сумі понад 475 мільйонів гривень. Павловський каже, таких коштів немає. Рішення суду оскаржуватиме. Водночас, на думку депутатів, такими судовими справами влада намагається лише відволікти увагу. Саме сьогодні триває судилище над бойовим генералом, організатором оборони Маріуполя Ігорем Павловським. А робиться це лише для того, щоб створити димову завісу і спробувати відволікти відосиками від власної неспроможності вирішити найгостріші соціально-економічні питання, перш за все, падіння рівня життя людей. Сумарні збитки, завдані державі, ДБР оцінило у понад 470 мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення. Олег Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер». 174 нових зараження. Коронавірусна статистика в Україні після вихідних традиційно низька. Понад 200 людей одужало, 7 померли. За інформацією МОЗ, найбільше інфікувань у Києві та області, на Дніпропетровщині, Одещині та Харківщині. Щепили минулої доби близько 13 тисяч українців. Другу дозу отримали більше як 12 тисяч, а загалом від початку вакцинальної кампанії зроблено майже 3 мільйони протиковідних ін'єкцій. Про необхідність третьої дози вакцини для тих, хто вже отримав дві, заявляє Pfizer. Пропозиція компанія вже передала американському уряду. Про третє щеплення думають і у ЄС. Навіщо воно потрібно і чому чиновники ці ідеї не раді? Дмитро Анопченко чув думки медиків. Дві дози добре, але третя все одно буде потрібна, переконані дослідники Pfizer. Вони зібрали сьогодні на розмову за зачиненими дверима американських топ-чиновників, які відповідають за медицину. Щоб запропонувати свій план, в ньому передбачено, що кожному американцю щеплення, якому зробили Pfizer-ом, добре було б ще й третю дозу отримати. Це так звана бустерна доза, випробування якої тривали останні кілька місяців. Pfizer стверджує, що її дослідження продемонстрували, якщо третій укол зробити рівно через 6 місяців після другого, кількість антитіл в організмі буде в 5-10 вищою, ніж після перших двох доз. А імунітет переконують значно стійкішим, ніж зараз. Пропозиція Pfizer – організувати нову масову вакцинацію в січні-лютому. Якраз мене півроку в тих, хто в червні-липні отримав другу ін'єкцію, і приміщення центрів вакцинації звільняться після першої хвилі щеплень. Але чиновники наразі проти. Навіть не дочекавшись самої зустрічі, два медичних відомства США поширили спільну заяву. В ній висловлюють думку, що тим, хто пройшов курс вакцинації проти коронавірусу, третю ін'єкцію робити не потрібно. Кажуть, про бустерні дози подумаємо, коли наука продемонструє, що це справді необхідно.
Чому ж така жорстка реакція? Преса з'ясувала, міркування суто практичні. Не хочуть тих, хто й досі не отримав щеплення, налякати. Багато людей щодо двох доз вагаються. Ну, а коли почують про третю, точно на укол не погодяться. А от щодо того, чи треба підживити імунітет, думки в медиків розділилися. Хтось каже, хороша ідея, так показники захворюваності ще більше знизяться. Інші наполягають, треба третю дозу ще й до модифікованих штамів вірусу, які будуть світі на той час адаптувати. Тоді у третьому щепленні є сенс. Багато хто підозрює, що виробник вакцини просто хоче побільше грошей заробити. Адже і без того підняв мільярди на державних закупівлях. А коли вони очікувано підуть на спад, то запропонує бустерну дозу, щоб нові замовлення отримати. Тому і рішення поки що немає. Але в самому Pfizer переконані, рано чи пізно всім вакцинованим все одно доведеться отримати цю третю дозу. Питання лише коли і державним коштом, тобто централізовано, як зараз, чи доведеться платити з власної кишені. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Суспільство без обмежень у самореалізації, пересуванні та розвитку. У Києві відбулося засідання Ради безбар'єрності. Цю ініціативу запропонувала перша леді Олена Зеленська ще рік тому. І сьогодні чиновники та активісти затвердили стратегічний план розбудови безбар'єрної України. Докладніше про нього розкаже Ірина Розова. Безбар'єрність, на яку потребують усі. Кожен з нас на різних етапах життя перебуває в різних маломобільних групах. Да? Колись ми там діти, колись ми дорослі, колись ми старіємо, ми можемо завжди отримати будь-яку травму. Віталій травмувався ще 2007-го, тож про труднощі людей на візках знає з власного досвіду. Чоловік – громадський активіст та блогер. Із гумором розказує про інклюзивні проблеми. Каже, першим кроком на шляху до їх вирішення має бути суспільна обізнаність. Коли будь-який, там навіть маленький магазинчик буде розуміти, що туди може прийти людина з інвалідністю, і пандус, наприклад, там важливий, або якісь базові речі розуміти про інвалідність, тільки тоді це буде змінюватися. Не менш важливо є й зацікавленість чиновників. Віталій каже, нині він її побачив. Так, на Раді безбар'єрності сьогодні затвердили цілу стратегію створення суспільства без обмежень. І за втіленням ініціатив урядовці пообіцяли пильно стежити. Урядом України на своєму засіданні вже затверджено розроблений Мінрегіоном порядок цього моніторингу. Цей моніторинг буде здійснюватися щоквартально. Ми навіть будемо проводити певний рейтинг обласних державних адміністрацій, будемо робити відповідну оцінку. Участь у нараді взяла Олена Зеленська. Саме за її ініціативи рік тому вперше в Україні заговорили про безбар'єрність. А сьогодні перша леді представила власний просвітницький проєкт «Довідник безбар'єрності». Постійно під час спілкування з різними людьми я бачу, що нам під час важко знайти правильні слова. І це для комунікації дуже важливо. Тому що якщо ми ображаємо, а не поважаємо, подальша комунікація вже не потрібна. Тому, мені здається, варто було б створити такий довідник з безбар'єрності, де було б нормальною людською мовою, зрозуміло, з прикладами, роз'яснено, як спілкуватися, що таке безбар'єрність, що таке інклюзія, що таке універсальний простір, якими словами користуватися, які слова і фрази, яких треба уникати. Окрім цього, влада представила ще 7 проєктів щодо безбар'єрного простору. Серед них – розвиток інфраструктури, інклюзивної освіти та доступ до інтернету в українських селах. Реалізувати все це чиновники пообіцяли до кінця 2022-го. Ірина Розова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Захистити своє право на освіту. На Луганщині закрили єдиний спеціалізований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз. Обурені батьки і діти приїхали на акцію протесту до Офісу президента. Сподіваються, що їх таки почує влада. Олена Логінова розкаже більше. Захистимо наших дітей. Ні, закриттю школи. Із такими гаслами під стіни Офісу президента приїхали батьки і учні Рубіжанської обласної санаторної школи. Там закрили єдиний на Луганщині навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз. На жаль, ми вимушені звернутися вже до пана президента, бо нас впродовж року ніхто не чує. Ми боремося за права наших дітей і за збереження унікальної школи
для всіх дітей Луганщини. Але 16 березня очільник Луганської області видав розпорядження щодо ліквідації нашої школи. І в пояснювальній записці до цього розпорядження нема жодного пояснення, чому це зроблено. Таким чином, на сьогодні більше 100 дітей викинуто просто на вулицю. Дітей відраховано в нікуди. Їм не запропоновано нічого. Батьки у розпачі, запевняють, у Рубіжанській школі створені всі умови для ефективного навчання та одночасно лікування дітей, які мають різний ступінь сколіозу. Є басейн, передбачено все для спеціальних процедур, проводять лікувальну фізкультуру, масажі. Нас просто викинули на вулицю, поставили перед фактом. Якщо хочете, ми вам в звичайному класі поставимо кровать, діти займаються лежа. І там чоловік буде, ваш син буде займатися. Все. Ну, це ж іздівательство, тому що всі розуміють, що це буде булінг, що діти будуть над ним іздіватися. Уволені всі вчителі, всі. Тобто, якщо зараз ми сподіваємося, що школа все-таки залишиться, повернуться ли вчителі? Тобто, звісно, багато вчителі залишились без роботи. Щоб привернути увагу чиновників, учасники акції розклали на асфальті корсети «Шено». В цьому корсеті треба знаходитися 23 години. Сутки снимать только можно, вот, чтобы сходить в душ и немножко отдохнуть. Когда ты находишься в корсете и спортом, можно заниматься только плаванием, никаким другим нельзя, потому что идет нагрузка на спину. Школу закрывать нельзя, потому что если мы пойдем в общеобразовательную школу, над детьми будут издеваться из-за корсетов, из-за сколиоза. Потому что за партой сидеть очень трудно. Начинает болеть спина. А просто встать и размяться, ну, невозможно. До протестувальників вийшли представники опозиції. Політики кажуть, такі школи можна було б трансформувати, наприклад, у ліцеї. Але місцева влада вирішила їх закрити. На жаль, виявлені численні порушення прав дитини в результаті реалізації реформ і децентралізації, і деінституалізації. Не виключенням є Рубіжанська санаторна школа, яка була закрита, ліквідована одноосібним рішенням голови Луганської ВЦА паном Гайдаєм. Не дивлячись на звернення тимчасової слідчої комісії, не дивлячись на те, що навіть Верховна Рада України внесла зміни до закону і відтермінувала ліквідацію як мінімум на рік, з тим, аби підготуватися, знайти інші варіанти. У Луганській ОДА запевняють, діяли законно. Спеціальні комісії виявили нерентабельні школи. Про дітей та вчителів влада, кажуть, подбала. Ми плануємо після реорганізації в цій лікарні відкрити наш обласний центр відродження, який саме от фахово і професійно займається реабілітацією от дітей, в яких є певні проблеми. Всім дітям, як здоровим, так і тим декільком, яким потрібне спеціальне навчання, ми всім запропонували або звичайні школи, або спеціальні заклади, які в нас є в Луганській області. Всім вчителям так само запропонували місця роботи, в тому нема проблем. Але ні батьки, ні вчителі з цим не погоджуються. Кажуть, проблеми є і сподіваються на допомогу президента у їх вирішенні. Олена Логінова, Геннадія Нікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». Хронічне безгрошів'я неподалік від Кропивницького вже вкотре страйкують гірники уранових копалень. Їм знову перестали платити зарплату, тож люди відмовилися спускатися у забій. Наразі держава завинила шахтарям вже понад 80 мільйонів гривень. Причини з'ясувала Олена Бринза. Близько півсотні обурених гірників зібралися на прохідні Інгульської шахти. Сьогодні вони відмовилися спуститися в забій і оголосили безстрокову акцію протесту. Дуже погано. Розумієте, у мене четверо дітей. Треба якось кормити, жена в декреті. Денег не дають. Дали 1500 всю в п'ятницю. Куди їх? За садик заплати і все, більше нічого не залишилося. Купив дітям по мороженому і все, на проїзд нету, ні на що нету. Праця дуже опасна, спина, руки вже все болять за 10 років. Причина протесту – чергова невиплата заробітної плати. Затримки на шахті регулярні, гірникам доводиться жити в борг. Дуже важко вибивати, так сказати, гроші, які уходять потім на вітер. Тому що всі живуть в кредитах,
зарплата вовремя не платиться, соответственно, растуть проценты. Работаю на двух работах, дуже тяжело, ну, надо коммуналку платить, без света тоже не хочется остаться. У меня на выходных вообще немає. На выходных, если я на выходные на шахте, я на работе десь на другой работе, потому что надо заработать денег. Надо за садик заплатить, надо вдіть дитину, надо поїсти щось купить. Надо на кредити щось положити. Майже 3000 працівників державного підприємства вже другий місяць без зарплати. Загальний борг перевалив за 80 мільйонів гривень. Перше, це невиплачена заробітна плата, сім'ї голодні. Друге, це все-таки немає чим виконувати планові показники. Направили вимоги на генерального директора, на міністерство, до уряду, до перших керівників, що все-таки погасити заборгованість по заробітній платі, не допускати більше, щоб створювалася заборгованість і державна підтримка, бо поки що це тільки обіцянки. До протесту інгульських гірників приєдналися також і робітники Новокостянтинівської та Смолінської шахт. Сьогодні вони перекрили дорогу державного значення неподалік від селища Смоліне. А дирекція підприємства в Києві зібралася на засідання, щоб спробувати врегулювати питання заборгованості. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Сьогодні Православна церква відзначає День пам'яті апостолів Петра і Павла. Їх стратили в один день у Римі за проповідування християнства. Цих апостолів називають первоверховними, тобто головними, бо вони привели у віру найбільше людей. Із нагоди свята у Києво-Печерській лаврі відслужили урочисту літургію, очолив її предстоятель Української Православної церкви митрополит Онофрій. Це великі апостоли, які присвятили вселенну вченням Божественного закону, тим вченням, яке приніс на землю наш Спаситель Господь Ісус Христос. Вони були свідками о Христі розп'ятому і воскресшому і навчили людей тої дороги, яка веде до вічного життя. Сьогодні у нас іменинник, намісник Лаври, владика Високопресвященніший митрополит Павел. Ми сердечно вітаємо владику Павла з Днем небесних покровителів. Через їхні писання, через їхні послання сьогодні ми утверджуємося у вірі, узнаємо про віру, живемо в цій святій вірі, і Христос допомагає нам з вами. Пройшло 2000 років, але їхнє повчання являється дійсним. Лиш тільки нам треба відкрити своє серце, задуматись над своїм життям. Для чого ми тут? Замість спеки одразу кілька українських регіонів накрили такі зливи, що дійшло до повені. Про все це після реклами. Дочекайтеся. Закінчилися переговори між канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель і президентом України Володимиром Зеленським. Політики вийшли до преси. Про які результати розповіли, чула наша Тетяна Логунова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Таню, я тебе вітаю. Розкажи про все, що тобі відомо. Так, ну я можу сказати, що дійсно Ангела Меркель та Володимир Зеленський щойно поспілкувалися з журналістами після короткої зустрічі віч-навіч. І треба сказати, що це була така собі міні-прес-конференція, тому що Меркель і Зеленський зробили короткі заяви для преси і потім відповіли лише на два питання. Що було сказано в Берліні? Ну, по-перше, Німеччина готова передати Україні 1,5 мільйона доз вакцини від коронавірусу. Потім вони одразу перейшли до безпекових питань, до ситуації на Донбасі. І Меркель і Зеленський заявили, що треба прискорити виконання мінських домовленостей, тому що на Донбасі нині гинуть українські солдати. Говорили і про Північний потік, і тут позиції незмінні. Україна вважає, що запуск цього проєкту буде небезпекою не тільки для України, а для всієї Європи. Ну, а Меркель, схоже, не готова відмовлятися від проєкту, але пообіцяла, вона зробить усе для того, щоб Україна залишалася транзитером газу. Пропоную послухати синхрон. Безпека, і, чесно кажучи, для мене це в цілому пріоритет, це безпека в країні. Це Донбас, це Крим, це Північний потік-2. Я вважаю, ми вважаємо, що це велика загроза, що вміло ховається під маскою такого економічного проєкту. Сьогодні український маршрут транспортування газу до Європи є дійсно таким вагомим, стримуючим фактором.
Ми хочемо досягти того, щоб залишився транзит газу через Україну. Для нас Україна є і у майбутньому залишиться транзитною країною для газу. Навіть у тому випадку, якщо завершать будівництво Північного потоку-2. З українського боку в цьому питанні є серйозні побоювання. І ми всерйоз приймаємо ці побоювання. І будемо далі цю тему обговорювати. Ми будемо робити все, щоб допомогти Україні. І на цьому дискусія щодо Північного потоку-2 сьогодні не завершена. Наразі Меркель та Зеленський проводять робочу вечерю, де продовжать говорити на цю тему. Крім того, Ангела Меркель сказала, що вона говоритиме про гарантії Україні в разі запуску проєкту у Вашингтоні. Туди канцлер Німеччини вирушить вже у четвер. Наталю? Дякую тобі, Таню. Тетяна Лагунова, про ітоги зустрічі Зеленського та Меркель щодо Північного потоку-2. Найкраще на місцях. Рейтинг голів державних адміністрацій склали у виданні «Кореспондент». Журналісти та експерти враховували економічні та політичні показники. А також підтримку в місцевій раді та у парламенті, відносини з центральною владою та медійність на рівні країни. На першому місці мер Києва Віталій Кличко. У нього більше, ніж 4 бали за 5-бальною шкалою. Друге місце посів голова Дніпропетровської обладміністрації Валентин Резниченко із понад 3 балами. Третій – очільник Київської області Василь Володін. У нього теж трохи більше, як 3 бали. Впевнена перемога. Партія президентки Молдови виграла позачергові парламентські вибори в Україні. І зробила це так переконливо, що Майя Санду, як і її український колега Зеленський, спиратиметься на монобільшість. Чим іще тепер схожі ситуації у наших країнах? Та чому в Європі прогнозують посилення конкуренції Молдови з Україною та Грузією? Знає Олена Абрамович. Розпустити парламент і провести позачергові вибори президентка Молдови Майя Санду вирішила після кількох невдалих спроб сформувати уряд. Її колишню економістку Світового банку обрали президентом 2019-го. В парламенті вона мала лише 15 депутатів зі 101-го. Вибір, який сьогодні роблять громадяни, визначатиме, які закони ухвалюватимуть майбутні депутати. Ми можемо навести лад у країні. Я проголосувала за чесний парламент, з яким зможу працювати разом з урядом на благо народу. І вибори провели таки недаремно. Санду вдалося збільшити кількість своїх депутатів у парламенті вчетверо. Її проєвропейська партія здобула монобільшість. Натомість політична сила попереднього президента Ігоря Додона перейшла в опозицію. Політична партія «Дія» і «Солідарність» набрала майже 53%. Виборчий блок комуністів та соціалістів трохи більше, ніж 27%. Увага! Ця інформація має попередній характер до подання оригіналів виборчих документів. Ігор Додон на ці вибори йшов, об'єднавшись зі ще одним колишнім президентом – комуністом Володимиром Вороніним. Колись вони були конкурентами. Об'єднує обох прихильність до Росії. В останні місяці Додон вимагав від Молдови вийти з асоційованого тріо – формату спільного руху до ЄС разом з Україною та Грузією. Свою поразку на виборах він визнав і привітав Санду не без іронії. Я хочу привітати ПАС і пані президентку Майю Санду з отриманим результатом. Відсьогодні в їхніх руках зосереджена повна влада. І апарат президента, і парламент, і уряд, і Конституційний суд. Тепер у нас така собі захоплена держава, але в іншому сенсі. Пройшла до парламенту й третя політична сила. Майже 6% набрала партія ШОР. Її лідер перебуває в міжнародному розшуку через причетність до крадіжки понад мільярда євро. А ще політсилу звинувачують у підкупі виборців, роздаванні пайків пенсіонерам. Люди просто втомилися від усього цього і вирішили передати все в одні руки, щоб було потім з кого запитати про відповідальність. Інші кандидати, які отримали менше голосів, уже були в парламенті і показали, на що спроможні. Тепер Молдова, Грузія та Україна – це 3 держави, які прагнуть приєднатися до ЄС і мають монобільшість у парламенті. Тож у цих країнах, називати швидким реформам, нічого не стоїть. І в Брюсселі вже прогнозують посилення конкуренції серед них за зближення з Євросоюзом. Олена Абрамович, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Потужна злива накрила Черкаси. Дві години тому жителів міста попереджали про неї ще зранку, але такої грози ніхто не очікував. За лічені хвилини вулицями потекли річки. Рух транспорту у деяких районах зупинився. Форсувати водні перепони водії не ризикували. А на додачу до зливи здійнявся шквальний вітер. Якого лиха наробила негода, наразі невідомо. А от на Закарпатті наслідки стихії точно дорого обійдуться місцевому бюджету. Пошкоджені мости, дороги, побиті автомобілі та підтоплені хати. І все це за півгодини зливи. Більше розкаже Мар'яна Мартин. Понад 150 підтоплених дворів, 98 будинків. Досі у воді більше, ніж 10 підвальних приміщень. Це наслідки негоди на Рахівщині. Після сильної ще суботньої зливи селевим потоком знесло в річку 10 автомобілів. Одного місцевого жителя рятувальники шукають і досі. Інформації про загибель, травмування людей поки що не надходило. Є інформація лише про те, що не встановлено місце перебування одного з жителів селища Ясіня. Рятувальники проводять роботи по розчистці дворогосподарства. Майже 400 сімей у Ясіні дотепер залишаються відірваними від світу та ще й без електрики. Туди через розмиту дорогу доїхати можна лише на автомобілях високої прохідності. Негода зруйнувала інфраструктуру і в інших населених пунктах. По підрахункам нашим, це орієнтовно 2250 метрів квадратних асфальтобетонного покриття і орієнтовно 20300 метрів квадратних білощебеневого покриття, а також зруйновано габіонні ящики, які слугували берегоукріплюючою конструкцією автомобільної дороги. Наразі фактично в терміновому порядку на дану ділянку дорогі залучено ряд там спеціалізованих організацій, в тому числі і дорожню, яка проводить зараз берегоукріплюючі роботи із влаштуванням негабаритного каменю. Більше як 30 рятувальників за допомогою лісівників та працівників районних електромереж уже другий день ліквідовують наслідки негоди. Уже розчистили русло річки, стебна, відкачали воду з 13 підвалів та колодязів. Прибрали повалені дерева. Загалом встигли вивезти майже 30 тонн сміття. А тим часом штаб із надзвичайних ситуацій області підраховує збитки, завдані негодою. Відносно суми збитків зараз працює комісія, 4 комісійні групи, які обходять кожне домогосподарство, яке постраждало. Плюс працює комісія, яка визначає збитки відносно дорожнього полотна. Я зустрічався вчора і сьогодні з людьми, яким 94-95 років. Вони кажуть, що такого не було ніколи. За попередньою інформацією, паводок спричинили значні опади, але місцеві активісти впевнені, збитки були б меншими, якби менше вирубували ліси. Що вирубали ліса? І у нього авто куди йде, а далі до людей, а вони то рубають. Синоптики тим часом знову попереджають про сильні зливи і зазначають, через захаращені русла річок є загроза сходження селів та совів ґрунту. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ніч розчарування у Лондоні. Збірна Англії програла італійцям у вирішальному матчі Чемпіонату Європи з футболу. Хоча навіть це неабияке досягнення, адже англійці потрапили до фіналу цих престижних змагань вперше за півстоліття. Чому ж тоді соцмережі розриваються від ненависних, а іноді навіть расистських коментарів? Розповість Світлана Чернецька. Вир емоцій та безмежна надія. Уже від ранку неділі тисячі футбольних уболівальників гучно нагадували про себе. І не лише біля стадіону, а й по всьому Лондону. День фіналу чемпіонату Євро-2020 в країні став національним святом. За все своє життя ми ніколи не були у фіналі, а цей чемпіонат став ковтком свіжого повітря. Особливо після 2 років депресії та суму через пандемію. Це неймовірно – бачити щасливі обличчя, об'єднані єдиною ідеєю. Останню велику перемогу англійці здобули понад півстоліття тому, 1966-го, коли збірна стала чемпіоном світу. І тепер вони знову наблизилися до мрії. Емоції зашкалювали настільки, що десятки безбілетників прорвалися на стадіон. Хоча пізніше їх виловили по одному. Втім, дива не сталося. Англія поступилася італійцям після серії пенальті.
Це складно пережити, бо ми були так близько до перемоги, але потрібно віддати належне збірній Італії. Вони грали блискуче протягом усього чемпіонату. Найбільше за поразку дісталося трьом гравцям, які не забили пенальті. Усі вони темношкірі. В соцмережах їх зацькували не лише за спортивні фіаско. Забирайся назад до своєї Нігерії. Геть із моєї країни. В Італії та Аргентині не було мап у командах. Обидві виграли турніри. Це урок. Не пускати мап грати в людські ігри. Обурливі вияви расизму вже засудили прем'єр-міністр та футбольна асоціація Англії. Коментарі в соцмережах розслідує столична поліція. А всю провину за поразку взяв на себе тренер збірної. Таке цькування неможливо пробачити. Наша збірна ніби промінь світла, що об'єднує людей. Показує, що гравці такі самі люди і команда представляє кожного. Щодо пенальті, ніхто не зголошувався бити і ніхто не відмовлявся. Це був суто мій вибір. Щоправда, похвали на адресу збірної набагато більше, аніж ненависті. Вболівальники вірять, що це лише початок нової успішної ери англійського футболу. Як на мене, ця команда дуже симпатична та надто приземлена. Вона доволі строката і багатьом подобається та манера гри, якої добивається тренер Саутгейт. Думаю, цей позитивний заряд збережеться до наступного року, до чемпіонату світу. Для Італії ця перемога теж історична. Чемпіоном Європи збірна стала лише вдруге з перервою в 53 роки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Легкого, приємного та вдалого нам всім тижня. Побачимось завтра.